Привіт, мене звати Галина Буділова, я дитяча письменниця і хочу представити вам мою нову книжку, яка називається «Велетенські казки про нашу планету». Ось вона, і на обкладинці знаходиться лісовий велетун. Дітки познайомляться не лише з лісовим велетуном, а й іншими велетунами, які насправді живуть в нашому світі. Це і водяний велетун, і темний велетун, і сміттєвий велетун, і вогняний велетун. Це природні такі, скажімо так, явища, так, які так чи інакше взаємодіють з людьми. Вони не є поганими чи хорошими, вони стають такими лише у взаємодії з нами, так, з людством. Тому що насправді життя нашої планети в наших руках, і з дитинства ми маємо про це говорити, розуміти, що все, що робить людина, насправді впливає на нашу планету, на довкілля. І через казки можна це до цієї теми підійти, можна з різних боків проговорити це. І, по-перше, тут ще є наліпки. Для менших дітей достатньо буде просто почитати казки, поклеїти наліпки у відповідні місця і потім з часом повернутися до цієї теми за нагоди. Так, якщо дітки постарше, то можна з ним обговорити теми, подані після кожної казки, наприклад, теревені з велетинами у нас тут є після кожної казки, так, і там є запитання для обговорення і теми для роздумів. Один мудрець сказав: і якщо мені іноді хочеться дожити до 120 років, то тільки тому, що мало одного життя, щоб випробувати до кінця всю чарівність і всю цілющу силу нашої природи. Любов до неї – одна з найточніших ознак любові до батьківщини. Людина – то є частина великої природи, і вижити людство може лише за умови, що кожний у будь-якому куточку планети дбатиме про її збереження і захист. Все, що не створено руками людини – земля, вода, пісок, повітря, сонце, зірки, хмари, місяць, рослини і тварини – то є природа. Вона не знає пустоти. Кожна її частинка насичена життям. «22 квітня – Всесвітній день Землі. Свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих багатств і природних ресурсів, якими наділила нас природа. Цей день – нагадування про екологічні катастрофи. День, коли кожна людина має можливість замислитися над тим, що вона може зробити для розв'язання екологічних проблем. І справді, для кожної людини важливо, в якому середовищі вона буде жити. Все залежить від нас. Слухати душу природу, як душу людини, пізнавати її загадкове життя, любити і берегти її, тільки тоді збережемо світ. А допоможе в цьому, звісно, книга. Чому я вважаю важливим говорити з дітками про екологію? Тому що насправді їм жити в цьому світі. Ми маємо подбати про те, щоб вони розуміли, які наслідки може призвести життєдіяльність людини в тому вигляді, в якому вона є зараз. І я мрію про те, щоб ця книжка також могла бути, знаєте, таким голосом розуму для деяких людей, тому що досі люди у себе на подвір'ї сміття, досі люди викидають пластикове сміття десь в лісі, так, і ті, хто це роблять, я мрію про те, що якщо їхня дитина десь в подарунок отримає цю книжку, і вони сядуть і разом почитають про цих лісових велетунів, так, про водяних і сміттєвих велетунів, а про вогняного велетуна, який зараз просто по всій Україні палає, то, можливо, вони задумаються. Я як дитяча письменниця хочу змінювати мислення дітей і, можливо, навіть і батьків. Тому гарного вам читання!